Солдат Олександр Заєрнюк вперше взяв до рук зброю. Про враження від автоматичної зброї каже. Ну, я сьогодні стріляв з вогнепальної зброї, так як автомат Калашникова. Відстрілявся непогано, враження дуже класні, ходивши стріляти з кулемета, то дуже сподобалось. Олександр говорить, наразі займається фермерством. Контракт з бригадою територіальної оборони підписав 3 місяці тому, додає солдат. Офіцер управління бригади Ігор Садовник має бойовий досвід з 2014 до 2018 року. Звільнився за станом здоров'я. Про контракт з територіальною обороною каже. Ну, я військовий. За станом здоров'я служити в армії якби вже не можу, да, а просто бути вже цивільним. Ну, як вони кажуть, не пре. Я не знаю, як бути цивільним. Тобто, ну, військовим, у мене син військовий, один, другий, дружина теж підписала контракт з цією бригадою. Пригадує забути навички на полігоні підполковник-резервіст Ігор Мальнєв. Відсікаємо короткими чергами, ми 2-3 по одному. Перший раз стріляв з цієї зброї, враження, звичайно, такі нормальні, стріляв з інших видів зброї, ну, періодично треба пригадувати порядок стрільби. Ми сьогодні навчалися на трьох навчальних точках. Перша навчальна точка – це підготовка до стрільби, порядок підготовки до стрільби, ведення вогню. Друга навчальна точка – це надання першої медичної допомоги пораненому, зупинка кровотечі, практичне заняття. Третя навчальна точка – це інженерна підготовка. Депутат Хмельницької міськради, а на полігоні стрілець роти бригади територіальної оборони Ігор Олійник саме закінчив вогневу підготовку. Він також підписав контракт із бригадою тероборони. Рідні однозначно підтримують, так, ну і я, являючись учасником бойових дій, так, повернувшись в Хмельницький, так, хотів не просто залишитися осторонь, так, бо війна продовжується, а взяти якусь участь, так, тобто вже посильно в місті Хмельницькому, так, в разі загострення, так, я буду мати свій підрозділ, свою зброю і буду знати, як мені правильно діяти. За легендою навчання, яку відпрацьовують резервісти, противник атакує зі сторони Придністров'я із Білоруської Республіки, аби з'єднатися та відновити кордон по річці Збруч, розповідає командир бригади територіальної оборони Ігор Богун. Імперські наміри Російської Федерації залишаються в силі і вони хочуть відновити кордон 39-го року. Це з ударом з півночі і з Придністровської Народної Республіки з метою того, щоб відновити кордон по ріці Збруч. Ми проводимо індивідуальну підготовку, де підвищуємо фахову підготовку кожного офіцера-резервіста і проводимо стрілецький день, де відпрацьовуємо вогневі справи стрілецьких взводів. В подальшому офіцери, які пройшли вишки на полігоні, навчатимуть своїх підлеглих, каже Ігор Богун. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.